Хочу звернути увагу, що ми провели комітет і вже прийняли рішення. Одноголосно підтримали законопроект, поданий президентом Порошенком, про закріплення в Конституції України курсу на Європейський Союз і НАТО. Хотів би звернути увагу, що це, з моєї точки зору, епохальний момент. Я надіюсь, що ми швидко, з точки зору оформлення цієї процедури, пройдемо всю процедуру. Нагадаю, що це досить складна процедура, це треба набрати 226 голосів в залі, потім відправити на висновок Конституційний суд і тільки на наступній сесії голосувати. Але я, як голова комітету, зроблю все можливе і неможливе, надіюсь на підтримку всього суспільства, тому що всім розуміло, що така норма в Конституції нам потрібна, щоб не повторювався березень і квітень, щоб не повторилась російська агресія. Ви знаєте, що ми вчора проголосували, підтриманий теж одноголосно нашим комітетом, закон про введення в статути нового вітання. Так що слава Україні!